спізнилися на концерт, то практично ми як заїхали на парковку, то вже музику чули. І спочатку тільки синтезатор, штучна музика, так би мовити, там перкусія така, електронний запис. То у нас приймалося спочатку так, ніби як кустарно, але Дрю, як, можна сказати, людина-оркестр, практично налаштовував простір і вже запустив оцей коловорот енергій через свою музику. Ну, з перших нот відчувається, що людина – майстер своєї справи. І його було з кожною наступною піснею захопливо слухати. Ну і взагалі музика його така драйвова, жива і наповнює енергією, вона потокова. Це як практично ти приходиш в водоспад і просто бачиш, як тече музика. І одне захоплення слухати його. Я почула теж музику ще здалека. І перше було враження, що настільки сильний потік передає людина. Я ще туди не дійшла, ми ще не зійшли, ми ще не бачили Дрю, ми ще не погрузилися в обстановку, але я вже відчула, він настільки душевний має голос, що це було чути ще, навіть не зайшовши в зал. І, чесно кажучи, я була вражена дуже приємно. Хоча я до того чула раніше, день перед тим, як Дрю співає, це було якось так по-особливому, вражаюче. Коли ти приходиш на місце і починаєш співналаштовуватися з місцем, з людиною, з Дрю, з музикою, то в процесі, це як ти приходиш в океан, спочатку вода, здається, холодна-холодна. 5 хвилин постоїш і вже тобі класно. І вже з задоволенням купаєшся. Так само було з музикою. Дуже цікаво. І кожна композиція, вона як заглиблювала в якісь свої процеси. І композиції були різні. То потокові, то динамічні, то веселі, то медитативні. І воно все разом дуже і комплексно, і гармонійно наповнювало душу. В мене з першої композиції він дуже душевний. У нього музика дуже душевна. Прям зразу якось проникає всередину мелодії. І композиції були різні, такі драйвові були, десь підтанцювати хотілося, десь співати хотілося, разом звучати. І стан, я знаю, спочатку самого був відкритий такий дуже. Тобто я вже, напевно, налаштувалася на концерт. І під кінець у мене було відчуття чогось такого, як ніби пазлики якісь зійшлися всередині мене. Я не можу сказати, про що це було, якась більше з'явилася і впевненість, і цілісність. І взагалі я відчуваю, що це якийсь такий концерт, що настільки мене наповнило, як на рік вперед практично, такою душевністю. Наповнення, як Юля сказала. І взагалі так цікаво співпало, що у нас була паралельно з концертом чайна церемонія, то ми ще не просто сиділи і спостерігали, і слухали музику, а ще й пили чай. Причому дуже класні сорти і в дуже класній послідовності, коли один чай слугував основою для розкриття букету смаку наступного. І так, один, другий, третій. Тому взагалі досвід дуже цікавий, коли ми через сенси і смаку, по-перше, звуку, а потім ще й, можна сказати, доторків, того, що вібрації і від інструментів, і звуку, воно все просто як огортало, як ковдрою і тіло, і душу. Тому суцільне задоволення, суцільний потік. І це було відчуття, як ти сідаєш в корабель і просто тебе відправляють в відкрите море. І ми так і попливли, і повністю розчинилися в досвіді чарівної музики. Дрю вміє співати, вміє грати і вміє синхронізувати, налаштовувати всіх музикантів, які до нього приєднувалися. Тому це було теж особливе задоволення бачити, як він веде всіх музикантів, сонастраює, налаштовує всіх в один гармонійний потік.
Це особливе задоволення бачити майстерність музиканта. Юра класно розказав, що концерт, я не знаю, як так склалося, воно завжди складається, напевно, самим найкращим чином, що була паралельно церемонія чайна з концертом, і воно все було як в одному потоці, настільки все одне одне доповнювало. І я була теж вражена майстерністю Дрю, того, що я знаю історію, як організовувався концерт, і як йшла сонастройка з музикантами, що це взагалі перший їх контакт був, що це була перша їхня зустріч без розспівки, що інструмент для Дрю вони знайшли, бо знайшовся буквально перед самим концертом, там ледь не за годину. І коли появлялися в полі музиканти один за одним, наскільки Дрю їх плавно вводив, і наскільки він свою енергію, впевненості їм теж додавав. Я просто знаю цю історію, і зі сторони це було спостерігати за майстерністю людини, яка просто буквально взяла і отак все по ходу організувалося зразу під час концерту. Це ще крім самої музики, взагалі настільки розширення, наскільки професіоналізм людини теж розкриває інших музикантів в тому числі. Я отримала стільки задоволення, що в кінці концерту в мене єдине було бажання, що я би ще з задоволенням послухала. І відчувалося, що Дрю передає цілительний потік теж, через нього йде. Того, що після концерту було таке глибоке відчуття спокою, умиротворення. Ну, таке відчуття, що вже ціле життя пройшло з того моменту. Ось, але вертаючись назад в той день, то це був такий потужний заряд на цілий наступний рік. І було, можна сказати, я прийшов як відкрита книжка чи як відкрита чаша, яку наповнили оцією душевною енергією творчості. І зараз я розумію, що я після концерту прийшов наповнений і багато такої творчої енергії, яка сподвигла на творчі дії мої, що мені захотілося далі творити. Вже своє щось. Я, оглядаючись назад, для мене це щось таке особливе було, цей концерт. Я знаю, як він підготовлювався, я знаю всю процедуру. І, чесно, я захоплююся, як все вийшло, і наскільки все було в потоці, в довірі. І я, оглядаючись на цей концерт, для мене це був такий яскравий приклад, як бути в довірі, як довіряти, коли ти хочеш щось зробити, і в результаті виходить все найкраще. Я часто переслуховую композиції, і для мене ця музика така дійсно зцілююча. І голос Дрю, і те, що він передає. І взагалі я відчуваю, що ці концерти мають таку велику цілющу силу. Цілісність. Погруження.